І зараз з нами на прямому зв'язку Валерій Шершень, капітан, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Валерію, доброго дня вам. Вітаємо. Добрий день. А розкажіть нам, навіщо окупантам посилювати оборону? До чого вони готуються? Чого вони бояться? Ну, це те, що у всіх на вустах. Рано чи пізно це відбудеться. І те, як вони панікують, те, як вони готуються, якраз вказують, що ми все робимо правильно. Пане Валерію, у зв'язку з оцим будівництвом оборонних укріплень, скажіть, будь ласка, у війні прикладу 21-го століття оці землянки, які вони масово починають рити і звозять туди деревину, окопи, оці зуби дракона, наскільки вони зараз є вирішальним фактором при обороні? Ви знаєте, я не є таким великим експертом в цій галузі. Відповідно, треба шукати фахівців інженерних військ. Вони більше вам розкажуть про це. Ну, те, що можу суб'єктивно на власний розсуд говорити, очевидно, це більше якби такий внутрішньо заспокійливий ефект. От, очевидно, для того, щоб якось себе вберегти, свою нервову систему. Якщо дозволите, я би просто почав з оперативної обстановки, яку хотів би розповісти на нашому напрямку. На Таврійському напрямку ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій в районі Мар'їнки, веде активну оборону на Новопавлівському та Оріхівському напрямках. Протягом доби ворог 12 разів атакував наші позиції. Наші захисники надійно утримують рубежі та дають гідну відсіч російським окупаційним військам. Застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію, противник обстрілює позиції наших підрозділів та населені пункти, що межують з лінією зіткнення. Для коригування вогню артилерії ворог використовує безпілотники. Загалом на Таврійському напрямку протягом доби зафіксовано 364 обстріли. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не вів, проте завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Водяного, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Первомайське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 12 атак противника в районі міста Мар'їнка. Це гаряча точка. Ворог завдав авіаційного удару в районі Георгівки. В той же час ворожих обстрілів зазнали Мар'їнка та Георгівка. Окрім того, ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара та Причистівки, здійснив обстріли населених пунктів Парасковівка, Новомихайлівка, Вугледар, Новоукраїнка, Причистівка та Шахтарське на Донеччині. На Запорізькому напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Притому завдав авіаційних ударів в районах Гуляйполе і Мала Токмачка Запорізької області, здійснив обстріли населених пунктів Времівка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка та Степногірськ Запорізької області. Наша авіація відповідає, працює результативно. Ворог знає про силу і міць українських авіаударів з неба. Це удари по зосередженню особового складу, по вогневих засобах противника, по командно-спостережним пунктам, ну, скажімо, роти, а також по взводним опорним пунктам. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали 781 вогневе завдання, працювали, зокрема, і по станціям радіоелектронної боротьби. Мова йде також про контрбатарейну боротьбу і також про роботу по плановим цілям, які були виявлені раніше. Ось наразі таке оперативне зведення від об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Валерію, є кілька уточнень по низці населених пунктів. Зокрема, ви казали про Водяне. Читаємо, що там тривають позиційні бої. Чи можемо ми дізнатися якісь деталі з приводу того, які саме позиційні бої там тривають і наскільки вони успішні для нас? Я думаю, треба дочекатися офіційної інформації від Генерального штабу, от, і тоді вже з'являться більше подробиць. Можу додати втрати противника вбитими та пораненими за минулу добу на Таврійському напрямку складають 174 окупанта.
Також знищено та пошкоджено 9 одиниць ворожої ОВТ, тобто озброєння та військової техніки. Серед знищеного місця зберігання боєприпасів – 2. Пошкоджена гаубиця Д-20, знищено один танк, комплекс відеоспостереження «Муром-М», гармату 2А65 МСТА-Б, бойова броньована машина тощо. Пане Валерію, ви зараз перераховуєте важливі деталі, які важливі для ведення військової кампанії. Скажіть, будь ласка, а що відбувається з тілами загиблих окупантів? Чи забирають вони своїх, чи лишають так, на полі бою? Ну, все по-різному і на різних ділянках фронту. Окупантам не до цього зараз. Вони настільки в передчутті великого наступу, і вони не знають, де це відбудеться, і як це відбудеться. І гуманітарна ситуація не про них, оскільки вони ніколи не рахувалися з особовим складом, з живою силою, як такою. А тут ще думати про, не знаю, як коректніше сказати навіть. Про людей. Це нормально думати про людей, з якими ти йдеш у бій. Пане Валерію, і ще одне уточнення. Ви зараз говорите про те, що окупантам зараз не до цього. Чи помічаєте ви зміни в поведінці, в веденні військової кампанії? Як зараз змінилася стратегія і тактика російських військових на Таврійському напрямку? Чи фіксуєте зміни? Без змін особливих. Інтенсивність поменшала. Натомість відбуваються, застосовується активніше артилерія, ствольна артилерія, авіація. Таке можу сказати. Пане Валерію, що стосується вугледара і Великої Новосілки, що, зокрема, по вугледару бачимо, що начебто ворог знову спробує відновити якісь наступальні дії. Ось тут ще хотілося б, якщо можна, якихось подробиць. Ну і взагалі по ось цьому відтинку, який зараз наші глядачі бачать на карті Deep State, яку ми використовуємо, наскільки є потенціал у ворога відновити наступальні дії, скажімо так. На цьому відтинку фронту у нас оборонна операція, і локальних наступів ворога поки не зафіксовано. Ворог в районі Вугледара здійснює авіаційні удари. Це відбувається щодня. Ми обороняємось. І з приводу артилерійського вогню, ось теж на цьому відтинку читаємо про те, що, зокрема, за травень загалом нашими захисниками-захисницями знешкоджена рекордна кількість російської артилерії. Також ми читаємо про певні успіхи в контрбатарейній боротьбі на Запорізькому напрямку, якщо можна пару слів. Ми працюємо над цим. Це дуже важливий аспект – ставити плани і втілювати їх в життя. І це, якби, є складова ефективності. Пане Валерію, Енергодар, так, тимчасово зараз підконтрольне це місто окупантам. Поширювали вони інформацію про те, що нібито чекає на місцевих дощ з хімічної зброї. Головне управління розвідки України цю інформацію спростовувало, казали, що це інформаційні вкиди. Яка ситуація нині там? Що змінилося? Я не коментую, тому що, власне, не володію інформацією. Думаю, що потрібно звернутися до компетентних наречників. Пане Валерію, і останнє питання. Ми розмовляли з вашим колегою, паном Череватим, що стосується там Бахмуту, Масютівки, перепрошую. І на різних ділянках фронту активно працюють воєнні оці формування незрозумілі, типу вагнерівців, Шторм-Зет. На вашому відтинку є представники чогось подібного? І якщо так, то яка їхня якість? Всі, хто воюють на нашому відтинку фронту, це регулярні війська Російської Федерації, це російська армія. І єдине, що, звісно, йдеться і також про такі підрозділи, як «Шторм-Зет» і «Шторм».
Їхня відмінність від регулярних військ дорівнює нулю. Тобто це одне й те саме. Просто підходи до комплектування такі самі, як у вагнерівців. Тобто це колишні в'язні, які погодилися вступити до Збройних сил Російської Федерації і воювати проти України. От. При тому, що їм там обіцяють, ну, як завжди, і за схемою Вагнера все як було. От. І вони розосереджені, переміщуються, помічені Шторм Z, Шторм, ці підрозділи, і в районі Мар'їнки, тому що там м'ясні штурми ніхто не скасовував, і вони відбуваються. От сьогодні ми маємо сумну статистику за добу. 12 разів ворог атакував наші позиції, так от ці 12 разів якраз і припадають на місто Мар'їнка. От. І так звані м'ясні штурми там теж ніхто не скасовував. І, як правило, першими йдуть саме це оці підрозділи «Шторм Z» і «Шторм». Дякуємо. Дякуємо, пане Валерію. Валерій Шершень, капітан, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, пояснював нам, яка зараз ситуація в районі Мар'їнки, Авдіївки, Вугледару.